Зберегти віру у власні сили та не втратити надію. Саме це допоможе протистояти темряві, в якій кожен із нас бодай раз опинявся. І саме це стало темою чергової вистави інклюзивної трупи «Рівні можливості». До цієї прем'єри творчий колектив готувався рік. Сама ідея з'явилася раптово. Я не знаю, як будто би хтось мені просто в голову її всунув. Я не знаю, як це відбувається. Іменно момент отрывки, включаю названня, слова там були, світ у мраке. Не знаю, як це відбувається. Воно виникає в голові. Потім всі деталі перерабатуєш разумом, все вот это, да, придумуєш. Но так, не знаю, может мне мой ангел-хранитель это в голову впихивает. И вообще, надо, у меня ощущение, что мы с ним вместе творим. У такому творчому тандемі народилася драматична, але водночас життєствердна історія. Сюжет розповідає про мешканців одного двору, кожен із яких стикається з труднощами. Режисер і автор сценарію Маріана Сомбатян взялася за суперечливі теми. Теми насилля в сім'ї, теми одиночества людей, навіть теми евтаназії. Така спорна тема. Мені було дуже важко її писати, діалог героїв. Мне приходилось быть то мужчиной, то женщиной. И написать это от двух сторон, двойного мнения, очень тяжело было. Просто иногда я даже просила людей, а как вы думаете на эту тему? Скажите вашу точку зрения. У виставі задіяно 15 акторів, серед яких і люди з інвалідністю. Для деяких це перший акторський досвід і вже відповідальна роль. Маріані нужна була дівчинка на коляскі, і буквально пригласили на епізодичну роль. А потом, когда я уже попала, я так увлеклась процессом театральным, мне понравилось, и я уже решилась на большую роль, и дали другую роль. Сложно передать эмоции, не растеряться именно, не бояться публики. Ну, для меня это было сложно. Акторським дебютом може похвалитися й інший учасник трупи – В'ячеслав Чижинок. Саме він допомагає головній героїні вийти з темряви думок. Разом з цим і сам знайшов світло. Во время всей этой подготовки, репетиции, стало более понятно, чего мне хочется. Посмотрел на ребят, посмотрел на то, как люди, которые там, в чем-то, может быть, более слабы, чем я, не опускают руки, стремятся, делают, работают над собой. Вдохновился, набрался примеров позитивных. Так что скорее, да, нашел, получается. Виставу «Світло у темряві» присвятили пам'яті учасника групи «Рівні можливості» Віктору Карпову. Минулого тижня чоловік пішов з життя після тривалої боротьби з хворобою. Крім того, прем'єра мала благодійну мету. Гроші, отримані з продажу квитків, підуть на лікування людини з онкологією. Марія Маракелян, Ігор Бахіркін, ТВ5.